Колись випадково одного дня, десь років, напевно, 10 тому, мені попався в магазині секонд-хенду наперсточок. Ось він є перший, англійський наперсточок. Він був в такій красивій коробочці, просто такі квадратні, пластикові, прозорі. І отакий наперсточок. Я взагалі не знала, для чого, але просто його придбала як цікавий виріб. Саме з цієї історії почалося захоплення тернополянки Світлани Галущак. Хоча сама вона під час вишивання наперстком не користується, та про кожен з них може розповідати багато. В колекції зібрані наперстки з 30 країн світу. Зараз тих, що я маю вдома, 205 є наперстків, а так, як я знаю, які друзі мені купили їх, то десь вже до 250 буде. Пані Світлана зазначає, що в Україні сувенірні наперстки не користуються популярністю. Саме тому її друзі, мандруючи, почали звозити унікальні екземпляри з різних куточків світу. Цікавий для мене дуже отакий наперсток, який мені передала моя віртуальна коліжанка з Аргентини, яку я ніколи не бачила, але вона має тернопільське коріння, вона родом звідси. Зараз вона проживає в Австралії, в Аргентині. І своїми рідними вона передала для мене отакий наперсток. Вона хотіла зробити мені презент, але в їхній місцині не було подарункових наперстків. І тому вона взяла звичайний для шиття металевий наперсток, занесла майстру, щоб він напаяв дві монети, які ходять в них в Аргентині. І получився отакий наперсток. Це було дуже для мене несподівано, дуже зворушливо ще в тому плані, що мені просто на роботу приносить дівчина подаруночок і каже, це вам від Стефанії Мацо з Аргентини. Усі наперстки різні, однакових тут не знайдеш. На них ростуть квіти, пурхають в небо птахи, кружляють танцівниці та красуються величні споруди світу. Вони в основному білі, але є наперсточки рожеві, жовті, зелені, різного кольору. Є наперстки керамічні, металеві, дерев'яні, скорка, різні. Є такі з непрозорої білої кераміки, є такий цікавий десь от з прозорим дашком з Барселони.